креативний, відповідальний і працьовитий. Таким є Сергій Стасько. Свій шлях в інтернет-журналістиці розпочав у виданні «Вчасно». Туди пішов, щоб отримати корисний досвід і у майбутньому відкрити власну справу. Нині ж медійник є співзасновником популярного сайту Центру черкаських медіа ZMI.CK.UA. Перше місце роботи – це була газета. Вона виходила один раз на тиждень. І можна сказати, що з цієї газети я почав свої перші кроки в журналістиці. Потім я вже побачив, що популярність набирає інтернет, інтернет-видання, і насправді я чомусь побачив за цим майбутнє. Коли Сергій Стасько пише матеріали, то любить подавати інформацію в гумористичному форматі і робити оригінальні і нестандартні речі. От ми вирішили допомогти нашим черкаським політикам знайти власних двійників серед у видворах мистецтва. Ми з них трошки ще інколи знущаємося, якщо чесно, але це по-доброму, вони люди публічні, вони мають розуміти. Сергій Стасько зауважує, найскладніше не набути популярність, а залишитися на п'єдесталі, тобто втримати інтерес до свого видання. Потрібно кожного разу вигадувати щось нове і цікаве для аудиторії. Бо ми намагаємося у своїй роботі завжди шукати якісь цікаві підходи, методи подачі інформації, десь навіть місцями експериментувати. Бувають і експерименти на грані фолу, не всі розуміють якісь жарти, фотожаби. Але ми свідомо йдемо на ці кроки. Важливо, щоб у нас була зворотня реакція із читачем. Медійник наголошує, важливо не лише подавати актуальну інформацію, але й створювати матеріали практично корисні для своєї аудиторії. Є така гра Pokemon Go. Ми обіграли цю програму, зробили власні матеріали. Називалися ці матеріали «Депутат Go». Часто виборці не можуть знайти своїх депутатів. І вони там схожі якимось чином на покемонів, да? І от ми зробили інформацію про те, де приймають депутати, але в стилі цієї гри. Ну, тобто зобразили мобільний телефон, фотографію приймальні. Через там Google ми знайшли в такому стилі, що депутати-покемони. Найкращою мотивацією для Сергія Стаська у процесі роботи є активність читачів і схвальна реакція аудиторії. Це і створює додаткову мотивацію, щоб в жодному разі не опускати руки, щоб продовжувати розвиватися. Ми вже несемо відповідальність за ту інформацію, яку розповсюджуємо, оскільки розуміємо, що така велика кількість людей нас читає. Ми просто не маємо жодного морального права, наприклад, їх фактично підводити. Сергій Стасько радить студентам вчитися практичних журналістських вмінь, щоб у майбутньому бути професійними у своїй справі. Вони вже фактично мають приходити готовими спеціалістами і відразу підсилювати роботу там не тільки інтернет-видання, а взагалі будь-яких ЗМІ. Керівник сайту наголошує, своїх колег найбільше цінує за нестандартні підходи до створення і подання журналістських матеріалів. Мені подобається, коли людина мислить не шаблонно, не типово. Я дуже ціную, коли люди приходять і в них є якісь ідеї, в них мають горіти очі. Молоді журналісти, вони мають запалювати, тобто приходити, їм потрібно завойовувати своє місце під сонцем.